Соромно буде російському народу через кілька років за те, що сталося. Без повернення Криму не буде єднання, можливості нормально і відверто дружно спілкуватися українському і російському народу в майбутньому поколінні. Це неможливо. Ми сусіди. Ми живемо в цій квартирі, і ніхто переселятися не збирається. Ну а с нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины, фракция «Голос» Ярослав Юрчишин. Вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Ну, только что вы услышали цитату президента Владимира Зеленского. Разделяете ли вы мнение президента о том, что Крым вернется в течение нескольких лет, и причиной этому станет стыд российского народа за аннексию? Я думаю, що, на жаль, це занадто оптимістична оцінка. Без зусиль з боку української держави очікувати лише на сором російського народу не доводиться. Ми вже маємо більше 6 років з моменту анексії Криму. Ми маємо негативний досвід Осетії, Абхазії, анексованих де-факто Росії також, і на більш тривалий період часу. Тому в даному випадку, хоча і різні статуси Криму, регіонів, яких я згадував, але Україні потрібно активно проводити політику реінтеграції. Фактично зараз ми маємо розробити всі документи, всі рішення, які можна буде використовувати після повернення Криму, активно боротися, звертаючи міжнародну увагу до порушення прав людини, зокрема кримських татар в Криму, постійно це піднімати на всіх міжнародних майданчиках, продовжувати політику санкцій стосовно Росії за анексію Криму. Тобто, само собою точно нічого не зробиться, лише активна позиція України буде наближати повернення Криму, а повернення Криму точно відбудеться. На жаль, це не справа кількох років, і чим активніше буде позиція, зокрема, і президента не на словах, а на ділі, тим швидше ця подія відбудеться.